Hello everyone! Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про конструкцію Would you like to? Would you like to прикладається чи ти хочеш, або чи ти хотів би, або чи ти хотіла б, в залежності до кого ми звертаємось. Ця конструкція вживається для вираження пропозиції або запрошення, або запитання про бажання чи інтерес до певної дії або події. Розглянемо приклади вживання. Наприклад, коли ми хочемо виразити пропозицію або запрошення. Would you like to go for a walk? Ти хочеш піти на прогулянку? Розглянемо наступний приклад, коли ми хочемо запитати про бажання чи інтерес. Would he like to join us for dinner? Чи він хоче приєднатися до нас на вечерю? Розглянемо приклад, коли ми хочемо висловити намір чи бажання. I would like to visit the museum. Я хочу відвідати музей. Також у нас існує ще одна конструкція, коли ми теж можемо запитати, чи ми хочемо щось зробити. Do you want to? Яка ж між ними різниця? Would you like to? Виражає більш ввічливе запитання або бажання. Той час, коли do you want to, є більш прямим запитанням про бажання чи інтерес. Тепер розглянемо форми. Перша у нас question form – питальна форма. Word order in question form – порядок слів у питальній формі. На першому місці ставиться допоміжне дійсно would. На друге місце – subject. Підметом виступають займенники I, he, she, to, you, they. На третьому місці like to. І на четвертому місці verb – дієслово. Тепер провідміняємо речення з усіма займенниками. Як ми запитаємо, ти хочеш піти на прогулянку? Yes, would you like to go for a walk? Чи я хочу піти на прогулянку? Would I like to go for a walk? Чи вони хочуть піти на прогулянку? Would they like to go for a walk? А ми хотіли б піти на прогулянку? Would we like to go for a walk? А він хоче піти на прогулянку? Would he like to go for a walk? А вона хоче піти на прогулянку? Would she like to go for a walk? А воно хоче піти на прогулянку? Would it like to go for a walk? Possible answers. Розглянемо можливі варіанти відповідей. Відповіді можуть бути різні. Ну, розглянемо на прикладі цього запитання, коли нам запропонували Would you like to go for a walk? Значить, ти хочеш піти на прогулянку. Якщо ми погоджуємося, ми можемо сказати Yes, I would love to. Так, з радістю. Або Sure, that sounds great. Звичайно, це звучить чудово. Або коли ми хочемо відмовити ввічливо I'm sorry, but I can't make it. Вибачте, але я не зможу. Або Maybe another time. Thank you. Можливо, в інший раз. Дякую. Або I appreciate the offer, but I have other plans. Я ціную пропозицію, але у мене є інші плани. Або Yes, I would. Brilliant. Так, з радістю. Чудово. А також ми можемо дати короткі варіанти відповіді, да? Short answers. Коли вживаємо відповідний займенник, дивимось перше Would you like to go for a walk? Чи ти хочеш піти на прогулянку? Вам задали запитання, тому у відповідь ви маєте повернути займенник I. Якщо ми погоджуємось, ми можемо коротко сказати Yes, I would. Або якщо ми хочемо заперечити, ми скажемо No, I wouldn't. Наступний приклад Would I like to go for a walk? Відповіді ми скажемо Yes, I would або No, I wouldn't. Далі наступні приклади, де займенники, які стоять займенники в питанні,
Такі займенники ми маємо повернути обов'язково у відповідь. Якщо в нас стоїть в третьому would they like to go for a walk, то обов'язково у відповідь ми маємо повернути ось цей займенник. Yes, they would. Так, вони хотіли б. Або no, they wouldn't. Вони б не хотіли. Далі наступне. Would we like to go for a walk? Чи ми хотіли б піти на прогулянку? Ми скажемо yes, we would. Або no, we wouldn't. Наступне. Would he like to go for a walk? Чи він хоче піти на прогулянку? Стоїть займенник he. Обов'язково повертаємо його в відповідь. Yes, he would. Або no, he wouldn't. Далі. Would she like to go for a walk? Yes, she would. No, she wouldn't. Або would it like to go for a walk? Yes, it would. No, it wouldn't. Тобто, який стоїть займенник у питанні? Яке стоїть допоміжне дієслово у питанні? Таке дієслово ми маємо обов'язково повернути у відповідь, якщо хочемо сказати коротко, да? Short answer. Далі переходимо до наступної affirmative form, стверджувальна форма. Word order in affirmative form. Порядок слів у стверджувальній формі. На перше місце ставиться підмет, subject, I, he, she, to, you, they. На друге місце would. На третьому like to. І на четвертому verb, дієслово. Розглянемо приклади речень. Як скажемо, ти або ви хочете піти на прогулянку? You would like to go for a walk. А як скажемо, я хочу піти на прогулянку? I would like to go for a walk. Ми хочемо піти на прогулянку. We would like to go for a walk. Вони хочуть піти на прогулянку. They would like to go for a walk. Він хоче піти на прогулянку. He would like to go for a walk. Вона хоче піти на прогулянку. She would like to go for a walk. Воно хоче піти на прогулянку. It would like to go for a walk. Також ці речення в стверджувальній формі ми можемо скоротити. Якщо в повній формі ми говоримо you would like to go for a walk, то ми скоротити можемо ось так. You'd like to go for a walk. Тобто до займенника додається апостроф і просто літера D. Все, що залишається від слова would, це літера D. You'd like to go for a walk. Далі повна форма. I would like to go for a walk. А скоротимо I'd like to go for a walk. Повна форма we would like to go for a walk. Коротка we'd like to go for a walk. Повна форма they would like to go for a walk. Коротка форма they'd like to go for a walk. Повна форма he would like to go for a walk. Коротка he'd like to go for a walk. Повна форма she would like to go for a walk. She'd like to go for a walk. Повна форма it would like to go for a walk. It'd like to go for a walk. Можете використовувати варіант, який вам більше по душі. Так і так буде правильно. Да? Ось так ми скорочуємо дієслово would. І остання форма negative form. Заперечна форма. Word order in negative form. На перше місце ставиться subject, підмет. Підметом виступають займенники I, he, she, to, you, they. На друге місце ставиться wouldn't. Додається частка not, так як ми заперечуємо. Тут теж показано коротка форма wouldn't. Ви можете використовувати повну форму would, not. На третьому місці ставиться like to. І на четвертому місці verb, дієслово. Також розглянемо приклади речень з усіма займенниками. Як ми побудуємо речення? Ти або ви не хочете піти на прогулянку? You wouldn't like to go for a walk. Я не хотів би йти на прогулянку.
I wouldn't like to go for a walk. Ми не хотіли б йти на прогулянку. We wouldn't like to go for a walk. Вони не хотіли б йти на прогулянку. They wouldn't like to go for a walk. Він не хотів би йти на прогулянку. He wouldn't like to go for a walk. Вона не хотіла б йти на прогулянку. She wouldn't like to go for a walk. Вона не хоче йти на прогулянку. It wouldn't like to go for a walk. Ось така конструкція would you like to. Ви можете на прикладі цих речень підставляти будь-які свої, дотримуючись певного порядку слів у реченнях. Thanks for attention. Всім дякую за увагу. See you the next time.